Сьогодні в актуальному інтерв'ю спілкуємося з Сергієм Басковим, якого нещодавно відпустили з російського полону. Пане Сергію, розпочнімо з вашої рідної Костянтинівки. Де ви народилися? Якою вона була до війни? До війни це був промишлене місто. Сади, парки, ставки, річка. Все гарно, все добре. Все було хорошо. До 14-го року. А чим займались ви до 14-го року? Чистив колодці, скважини бурили людям. Займалася у нас така бригада була, ми їздили по області повністю. Де були закази, там робили. Гарна робота така, я вам скажу, людям добру воду. П'ятеро дітей в мене. Діти навчалися всі в ліцеї. Дві дочки старших, три сини молодші. Дружина займалася дітьми, папа займався роботою. Все було тихо, спокійно, добре. Вийшло так, що я навіть не їздив нікуди, як прийнято, що з наших країв їздять до Росії, не був там ні разу. Хватало. Якщо працюєш, якщо хочеш працювати, гроші, зарплата, робота, все було. Все було гарно. Ну, потім, самі знаєте, прийшли, сказали, що ви не українці, вас немає, вас придумали, видумали. Все, зверх на голову поставили. Ну, що це? Треба було пояснювати цим людям, де їхнє місце. Спробував пояснити, то забрали в підвал. Три дні протримали, відпустили. Ну, тоді вони ще, скажімо так, були розслаблені. У них сила тоді була. Ще нашого війська такого не було, ні ЗСУ, нічого толком нічого не було. Відпустили. А хто це був? Це були угрупування ДНР уже тоді? Чи це, так, це були ДНРовці, потім бачив там ці казаки донські там, чи кубанські. Ну, в главі я бачив, завжди стояв хтось із москалів. Штатний офіцер, таке видно зразу. Вам пропонували долучитись до них і ви відмовились? Так, тоді спочатку вони розказували, що вони будуть робити з майданівцями, з бендерівцями. Потім, хто хотів, йшов добровільно до них. Коли вже не вистачало, то вони вже їздили по місту, було таке, машина їздила, і так дивилися, де іде чоловік собі, або сидять десь там на лавці, парк чи що. Приїжджали, забирали, потім цих людей когось бачили, когось не бачили вже таким темпом. А як вам вдалося все-таки не потрапити до них? Не потрапити до них, тому що 5 дітей і група інвалідності. У мене з 21 року група інвалідності. І дуже багато там людей знають. Ми займалися разом спортом, бігали, футбола там гуляли. І так як їх на той час хватало людей, то не дуже-то вони мене і дергали. І як тільки вийшов з подвалу, то зразу автобус, чемодан, діти, дружина і виїхали звідти. Тобто підвал – це була спроба залякати вас, так? Або відімстити за те, що ви не приєднались? Ну, вони так працюють. Москалів, ті сепаратісти, вони так працюють. Їм потрібно ламати чоловіка психіку. Фізично це, ну, допустим, мене важко поламати. Били там, катували, то все. Ну, морально це, зламати людину морально. Людина психологічно зламалася, все. Оце їм потрібно. Сильні люди, як я розумію, їм не потрібні. Ну, сильна людина – це думаюча людина. У 2014-му ви після цього із сім'єю, так, виїхали із, так, Костянтинівки? Так, ми тоді ще автобуси ходили. І ми, дружина, діти зібрали там документи, там, які там речі. Зібрали, сіли до автобуса, через три блокпоста їхніх проїхали. Приїхали на Полтавщину, там дякувати волонтерам, допомогли. В селі нам дали хатину, все там добре, все класно було. Дружина поселилася з дітьми, я в військомат, 6-ту волну мобілізації якраз попав. І нормально. Відслужив мобілізацію, підписав контракт.
І оце до цього року я підписував контракти, був контрактником Збройних сил України. Вперше ви потрапили в полон у 2015 році, так? Як це? 14. 14-му. Як це було? Вони проводили у місті мітинги свої, там оці казачки, да, от вони приїхали, там проводили, збирали людей. Я був просто вдома, вже не працював, нічого, бо вже все встало. Все. І проходя через один з таких мітингів цих, ну, почув ці фрази. Зараз до нас їдуть майданівці, ні, майдануті. Будемо мочити бендерівців зараз. Ну, це, чесно кажучи, мене це затронуло. Я підійшов, я тільки сказав, кажу, ти той, що орав. Кажу, ти хоч бачив живого бендерівця? Що ти от мочити будеш там, оце все. Ну і хлопчики ж поняли, що то, що я не на той стороні стою. Ну, все забрали. Машина, руки зв'язали, кульок на голову, поїхали. Це важко, але що вам довелося пережити? Побої. Вони гралися, як це в фільмах крутять, добрий поліцейський, злий поліцейський. От там були два якісь командири. Один був типу такий злий, другий добрий. Той злий там, ми таких як ти, розстріляємо, утопимо, спалимо, в шахти позакидуємо. Другий добрий каже, та ти ж служив, каже, 2 роки, а служив я тоді батальйон спецпризначення Національної гвардії України. Ти ж підготовлений. Давай до нас, буде це, буде. Гроші будуть, в тебе ж діти, бо нормально там буде. Машина є, кажу, немає, буде машина, гроші будуть. Ну, це такого плану. Я не бачу, в мене був кульок на голові. Хотів також його побачити, це спитати. По голосу він був десь мій мого року. Десь таке, 40, отак. Тобі твої батьки розказували, що чоловік приймає присягу один раз. І він одразу зрозумів оце, що. Відлупцювали раз, два, три, випустили. Випустили в полі, до речі. Це було цікаво. Я думав, що я був у себе в Костянтинівці. Але ж ні. Їхали, чув асфальт, потім як ґрунтовка пішла. Думаю, мабуть, до лісу відвезуть, закопають зараз. Ні, приїхали так в полі. Чисте поле вигрузили, кросівки забрали, самі в'їхали ще раз, наклепали трохи по голові між Дружківкою і Костянтинівкою. Та я пішки через поля, то пішов додому. І так, отак воно вийшло. Це перший раз було, коли я з ним зустрівся, поспілкувався, зробив для себе вилад. Далі ви продовжували служити так в українській армії. Це так. Не були вже в Айдарі, так? Чи як це було? Спочатку мобілізацію попав 57-ма бригада. Це Крапівницька бригада, 57-ма. Це який рік? 15-й рік. Після бригади рік і 2 місяці я прослужив, провоював, все було добре, я вже підписав контракт. Тоді я вже пішов в Айдар. А чому саме туди? Це був боєздатний батальйон. Це більш був схожий на добровольчий батальйон. Дуже багато було опитних хлопців. Ті, що, ну, мужики вже вони прийшли, там, хто в Афгані був, хто ще там в Югославії був. Такі знаючі люди. З такими людьми легко служити. Тим більше це не служба, це війна. Ви служили в Айдарі. Що було далі? От до вже початку цього такого повномасштабного вторгнення, де були ви, де була ваша сім'я? На початку повномасштабного вторгнення? До початку. До початку. В прошлому році, у 21-му, я підписав контракт з 53-ю МБР бригадою. В жовтні ми виїхали в напрямок Маріуполь. В жовтні 21-го року. Сім'я була вдома, в Костянтині, все, обстрілу тоді ще не було нічого, все це саме. Було все спокійно. Ну, це було до 24 лютого. 24 лютого ми стояли своїм батальйоном напрямок Маріуполь, Чармалик, коли почалося повномасштабний наступ. Перший раз я тоді побачив, що таке самоліт, вертольот. Як він б'є, чим б'є, РСЗО, гради, ну, було все. Заїхали танки, мотолиги, БМП, сепарські. Ми прийняли бій.
був запеклий такий був бій. Дистанція до ворога була від 2 метрів до 5, 10, 15 метрів. Майже рукопашна була. Мене поранили, отримав я одну кулю в груди, в ногу, ще й гранату кинули, контузила. Я потеряв сознання, і вони мене підібрали. Коли це було? 5 березня цього року, 5 березня. І вони це мене підібрали, тягнули до свого танка. Ну і так от я попав в полон. Спочатку там десь місяця був в самому в Донецьку, потім в Ростов, в тюрму. Потім нас бортом переправили в Сімферополь, в Крим. В Сімферополі мав состоятися обмін, але не состоявся. І нас відвезли в Севастополь, там ми ще сиділи. І 19 квітня вже знову був обмін. Нас зв'язали, в машину відвезли в Запорізьку область. І там состоявся обмін наших хлопців на їхніх родом. За час цього другого полону, те, що вам довелось пережити? Дуже важко було. Важко було в тому плані, що в полон я попав, у мене були мої документи, військовий квиток і паспорт. І коли я до їх попав, вони ж прочитали, знали, що п'ятеро дітей, знали, що дружина, знали, що проживаю в Костянтинівці. І як мені в перші часи ще, коли я попав, коли вони відвезли до себе в село, де вони там купували його, да? У дворі я там сидів зв'язаний, і вони по черзі підходили, хто ногою, хто рукою, буцали, як хотіли. Більшість було земляків, з Костянтинівки, там, з Дружківки були. І це в них така ненависть була до мене, що я земляк, ну, укроп. Ти що, дурний? І, ну, та літав, як футбольний м'яч. Вони таки не стіснялися. Потім у них там була медсестра, я так зрозумів. Медсестра, узнавши, що в мене діти, дружина і проживаємо рядом, а вона, я вважаю, теж з Костянтинівки, сказала, що синів повбиваємо зараз, ми будемо, каже, в Костянтинівці, це вони тоді вже і Волноваху розбомбили, ну тоді вони ж дійсно поперли так потужно. Каже, зараз ми будемо у Костянтинівці, каже, зараз, каже, жінку і дочок батальйону віддамо, а укропів, каже, малих, поріжемо. Оце було дуже, це було саме найважче. Найважче в тому плані, що я, не знаючи обставини, бомблять Костянтинівку, не бомблять. Я не знав, дружина виїхала з Костянтинівки, діти не виїхали. А вдруг, думаю, насправді це зараз, знаючи вже мою адресу, знаючи навіть мою школу, де я вчився, бо один із сепарів був однокласник мій. Думаю, ну, сім'я, родина, ну це все. Але їм вдалося виїхати, так? Каже, дякую дуже побратимам. Коли я перестав виходити на зв'язок з дружиною, то вони зрозуміли, що або полон, або вже десь там у посадці лежу. І вони оце своєю машиною, вони швидко до Дніпра переправили, а з Дніпра вже вона потягом виїхала до Львова. А у Львові у нас також є знайомі, волонтери. Мати моя сама львів'янка з Львова. І прихистили їх там добре. Ну, я то цього не знав. І оце сидіти там в той камері вонючій в них, про себе не думав. Коли каже, зараз ми, каже, тебе розстрілювати будемо, так уже пішли. Ну, вже страху не було. Поранення, контузія, побитий. Було холодно, були в мене новісенькі ботиночки, дочка старша купила, забрали одразу, був в носках, зв'язаний в носках, оце на землі. Коли виводили на розстріл, це просто теж була спроба залякати, так? Залякати вже, я думаю, що вони теж зрозуміли, що мені вже було то байдуже. Це може вони для себе щось хотіли, там, собі щось показати. Там. І психологічно? Психологічно, так, зламати, щось показати, що...
Я їм сказав, кажу, кошти, кажу, вбивайте. Кажуть, ні, помучаєшся. Кажу, спочатку ми тобі вуха відріжемо, там, язик відріжемо. Там. Один там каже, я тобі зараз ложкою глаз витягну. Ну і в такому досі. Так, кажу, давайте вже, заради Бога. І так вже поранення, кров, крові стока вийшло, що я не знаю, що дійсно як я живий лишився. Потім медицинську допомогу не оказували, вже крові не було, вже гній тік, добряче таке. Було схоже, що ще туди-сюди буде сепсис, зараження крові, все. Бо вони так ввечері або зранку в камеру заходять, такий, у нас було 15 чоловік, а він заходить і дивиться, каже, де там твій Басков? Я голову піднімаю, кажу, що живий ще, каже. Таке. Тим байдуже було, там, здох би я в камері, чи прибили би там. От. Кати просто. Не бачив я там, щоб воно щось думало, щоб воно щось собі мало на увазі. Ото, що ящик їм розказав, телевідення, ото вони таке. Це. При цьому кажуть, ми ж не ви, каже, це ви наших, каже, там катуєте в полоні. І через півгодини я вже був в наручниках, і вже 8 чоловік одною палкою резиновою мене лупцювали, там все було в Донецьку. Це вони не такі. А ще друг другу передавали палку, казали, диви, не зламай, це одна палка в відділенні у нас. Це з такою силою били, що і самі вже боялися, що тут, щоб то палка була ціла. Аби я знав зразу, що побратими молодці зреагували добре, і що моя родина вже у Львові, мені взагалі було б на їх байдуже. А так приходилось давати їм інтерв'ю, терпіти це все, поки, думаю, не знаю, що з моєю родиною. Раз за три я вже просив їх. Кажу, дайте один дзвінок. Ні, по голові дали, подзвонити ні. А як ви все-таки дізналися, що з родиною все добре? І коли? Коли дізнались? Коли вже з полону вийшов? Коли вийшов вже з полону, коли вже пройшов обмін. Я не знав там, який день, яке число, скільки часу. Я оце тільки що то время вже ми почали узнавати, який день, коли ми вже були в Севастополі. Там нас навіть на цю сюди здорову казарму був телевізор, два російських канали. І оце ми хоч там. Щось телевізор гавкав, там ми хоч знали, що сьогодні там 10 квітня, там то-то-то-то-то. Як обмін состоявся, дали телефон, я подзвонив до дружини, поговорили, я вже тоді вже знав, що вони у Львові. Чи очікували ви, що вас повернуться обміном? Розкажіть про цей день, от коли відбувся обмін. Десь 4-та година ранку була, там така, щоб ви зрозуміли, казарма така велика, старовина, це інститут Ушакова морський. І там такі казімати їх раніше називали, да? Такі кімнати здорові. Ну, у нас було біля 100 чоловік там, полонених ЗСУ і погранців. І десь о 4, так, півп'ятої ранку зайшов той їхній директор, нам строїться, ми построїлися, стали. Він зачитав список, хто фамілію свою чув, на вихід. Я був у цьому списку. Вивели в коридор, там ще раз перепровірили цей список. Ну, у нас там десь, ну, чоловік 40, може, було, десь 50, десь, може, так. Потім нас зв'язали скотчем, руки, глаза, голову, щоб не бачили, куди йдемо. Щоб... Потім по ступеньках спустилися, погрузили нас. Чи Урали, чи Камази, я не технар, тут точно не скажу. І довго-довго ми каталися. Приїхали, залізли до нас два москаля, почали нам розв'язувати руки, очі. І ми поняли, що це має обмін буде. Поприяли з машини, дивлюся, такий гарний був колись, мабуть, міст, по центру розбитий. З тої сторони були автобуси, це було дуже цікаво. Автобуси по типу двоярусні Вольво. А ми приїхали КАМАЗами. Тобто наша українська сторона
виділяє автобуси такого плану. А ті, як скотину, то возять, та й все. І навіть своїх і поранених вони грузили в КАМАЗ. Ні в скору там помощь, там, чи що, в КАМАЗ. І оце знов там построєння. Прийшов чоловік з білим прапором з нашої сторони, зі списком, і з москалем там стояли, вони прочитали ще раз список, ми знову построїлися, і оце состоявся обмін. В якому стані ви були тоді, в плані здоров'я? Здоров'я? Здоров'я трохи мені було не дуже, бо ті поранені, що були, контузія, воно ж не лікувалося. Питання не було ніякого нормально. Я схуд, плюс рани боліли, плюс в мене були ребра зламані. Таке, ну нічого, благодаря нашим лікарям і гарному настрою. Все зрослося, все добре стало. Як ви потрапили до Ужгорода на лікування? До Ужгорода це був довгий путь через всю Україну. Ми стояли напрямок Бахмут, Зайцево. Коли мене в Зайцево поранили, спочатку я попав в Бахмут, там обробили рани. З Бахмута одразу відвезли в Дружківку. В Дружківці переночував, відвезли в Павлоград, вже Дніпровська область. З Павлограда я потрапив саме в Дніпро, з Дніпра до Львова, а з Львова це попав сюди в Ужгород. Тобто це вже після полону ви служили далі, так? Так. Після полону лікувався, потім лікарі надали мені 30 суток відпустки, я відбув цю відпустку у Львові з родиною. І 15 червня я вже був на передку зі своїм батальйоном. Поранення я отримав 5 вересня. Угу. Туди ми попали в кінці серпня, в Зайцево. А до Ужгородської лікарні з якими пораненнями ви потрапили? Ну, тобто до Львова спочатку, потім сюди, так? Так. Контузія дало зір, слух, множественне осколочне поранення. Дуже багато осколків. Це досі їх витягують. Ліва нога, нерв перебитий і сухожилля осколками. В Ужгороді ви вперше, правда? Вперше, так, в Ужгороді я не був. У Львові я і 2 роки служив срочну службу, у Львові був, да. А в Ужгороді, так, вперше. Як почуваєтесь зараз? Дуже цікаво. Хочеться в Ужгороді погуляти по замках, подивитися. Дуже мені подобається. Тихо, спокійно. Що далі? Лікування триває, потім реабілітація, так? Так, так. І обратно. Обратно на передову. А тоді вже мрію рибалка. Діти, рибалка, удочки десь, щоб тихесенько посіли. Це було б класно. Розкажіть ще більше про ваших дітей. Вони пішли вашим шляхом, так? Тобто вони закінчили військові інститути? Старша дочка закінчила Київський інститут телекомунікації і зв'язі. Зараз офіцер, все. Чоловік її також з того інституту, офіцер також на фронті воює. Младша дочка у Львові Сагайдачного ліцею закінчила, це сержантський ліцей. Ви трішки впливали на їхній вибір? Я був проти. Ну, проти то моє мнення. Ну, діти, що, ну, хай вибирають. Старший син зараз теж йому 18, от, недавно виконалось так. Він теж хоче контракт, хоче стати військовим. Середній син вчиться на вчителя. Ну, щось каже, вже теж хоче поступати до сухопутки. Йдуть. Добра справа, захищати родину. Які ще маєте мрії, які хочете втілити от після війни, так, після перемоги? Дуже хочу свій дом. Дуже хочу. Я вже не хочу квартиру, я хочу свій дом, щоб в мене був свій дом. Дуже хочу. Дружина в мене не хоче свій дом. Каже, ти в'їдеш знов, а я що, каже, буду робити там за городом чи що. Рибалку хочу дуже. І щоб діти вчилися, з'їжджалися до тата, щоб ми ходили на рибалку, робили шашлик. Раніше не хотів, зараз дуже хочу до Європи з'їздити, Колізей подивитися. Війна робить зміни. Треба дивитися з позитивом на життя. То, що погане, приберемо. То, що хороше, будемо розвивати. А як ви себе от мотивуєте
жити далі після пережитого. Як ви себе налаштовуєте? Як налаштовуємо? А ось так витягнув телефон, а там фотки дітей, дружини. Полістав, глянув. Ось тут ми на рибальці були, ось тут ми в Святогор'ї були, ось тут я в замку у Львові був. Ось все. Це дуже така найкраща мотивація. Щоб оце все лишилося. Щоб не тільки мої діти, щоб інші, всі українські діти, всі ходили, дивились на ці замки, гуляли з батьками. Ось оце дає мотивацію. Дуже велику. Боротися далі. Треба боротися. Україна об'єдналася, дійсно стала єдина родина. І в нас буде, я взагалі вважаю, в нас буде сама шикарна держава в Європі. А що до ваших ще мрій, відрощуватимете козацького чуба, так розкажіть ще про цю історію свою. Ну, це така історія, грустна історія. У мене був гарний чуб. Як попав в полон, то оркам не сподобалося, що маю чуба і вуса. Дуже вони воювали з моїм чубом. Спочатку їхні ножі не могли порізати. Ручну таку машинку для стрижки. Не могли, і машинка не брала чуба. Потім знайшли електронну машинку, принесли, вона згоріла. Думаю, боже, орки, у вас навіть не виходить казацького чуба зрізати. Мені аж самому сподобалось, думаю, не тільки я з вами воюю, і чуб мій воює, і вуса буду ще воювати. І це зараз знову був у мене перукар в лікарні, все, стригся, відпускає, так, коня хочу. Ну потім, коли війну закінчимо. Нехай ваші мрії всі втіляться в життя, і дякую вам за розмову. І вам дякую. Дуже приємно.